Привіт підписчики, привіт інтернет. Сьогодні у нас 5 березня і нарешті до нас вже приходить весна. Сонечко світить на градусникові десь плюс 5 градусів. Сніжок розтає. І скоро я вже буду починати вкорінювати свої виноградні черенки. І ось вирішив прикупити такий сікатор. Називається Ультра. Артикул до нього 50-210-52 з храповим механізмом. Чим хороший, на мою думку, цей сікатор? Ось тим, що в нього є храповий механізм. Довжина його 200 мм, максимальний зріз 25 мм. І в принципі ми без ніяких зусиль можемо перерізати ветки діаметром 25 мм. Ріжуща сталь – це японська сталь СК5. Ну, по отзивах і читаючи про цю сталь, то обіцяю, що дуже хороший матеріал. Ну, ми в процесі побачимо, як він себе покаже. І так, зараз ми спробуємо деякі веточки прорізати. Ну, тоненькі веточки, то понятно, що їм де різати дуже хорошо. І бачимо, зріз непоганий. Ось. Без ніяких зусиль. Ну, тоненькі веточки, навіть храповий механізм не спрацьовує. Не дуже тонесенькі. Беремо трошки грубший веточку. Так само. Ріже досить непогано. І ще ось ми бачимо нижня частина з такими горбиками. Це, в принципі, ці горбики дуже хорошо, щоб фіксувати веточку. Ми поставили веточку, прижали і зафіксувалися. Ветка ні вліво, ні вправо не рухається. І відрізаємо. Ось в себе я знайшов грубу таку веточку. Зараз ми спробуємо її перерізати. Раз, два. І все, без ніяких зусиль ми відрізали досить таку грубу ветку. І не потрібно надавлювати. Ось ми взяли, механізм спрацював, відпустили і ще раз. І все, непогано відрізали. Це веточки я зрізав із шовковиці, яку я буду викопувати і викидати. Це живі веточки. Зараз ми спробуємо суху ветку, як він спрацьовується, як він працюється із сухими ветками. Ось ми так само. Ну, глибина трошки більша, ніж цієї. Ось раз. І ще раз. Раз. Ну, з сухими ветками трошки він працює сложніше, але не тяжко відрізати. І все. Бачите? Ну, сухі вони дуже відломуються. Так, і ще одне, тільки я купив цей сікатор. Ось, як ми бачимо, є отака малесенька чорненька фіксатор такий, який тримає цей ось механізм. У мене він випав. Звідси це випав. Добре, що я його знайшов і поставив назад на місце. А в принципі так, сікатор непоганий і по отзивах. Корпус самий з хорошої сталі також. Оця ручка із твердої пластмаси. В принципі непоганий і на ощупь теж, як в руці ми тримаємо, теж непогано з ним працювати. Ну а далі побачу, як цей працює вже, коли вже буде сезон винограду, також і дерева буду обрізати ними. Я вже тоді побачу, рік-другий з ним попрацюю і побачу, як він себе покаже. Чи оправдає він свої отзиви, які про нього пишуть, чи не оправдає. Всім дякую.